EA Games. Challenge everything. Ну що, друзі, пишіть у коментарях, в кого звело олдскули від цієї заставки. А тепер, мої любі олдскульщики та фанати світу Гаррі Поттера, маю для вас гарну новину. У вересні 24-го року вийшла нова гра Гаррі Поттер Quidditch Champions. І про найголовнішу фішку, про яку мріяли фанати ще з 2003-го, ми розповімо трохи далі, тож не перемикайтесь. Бо дізнавшись про новий функціонал, ви, можливо, одразу побіжите купувати гру і не дізнаєтесь, що в ній ще є цікавого. З вами Андрій Урс, і сьогодні ми поринемо у чарівний світ магії, польотів на мітлах і щемкої ностальгії. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодного чарівного світу. Якщо вам здається, що це просто старий Квіддич у новій обгорці, поспішаю вас здивувати, це не ремастер. Це нова гра з новими можливостями та механіками, хоча й не без своїх мінусів, про які трохи згодом. З плюсів одразу хочу відзначити, гра апелює до цілого покоління, що виросло на іграх про Гаррі Поттера, а особливо на Quidditch World Cup. І нова частина спрацює як чарівна машина часу, шкільний турнір факультетів Гогвартсу, тричаклунський турнір з Бобатоном та Дурмстрангом, і найголовніше – чемпіонат світу з Квіддичу за одну з 16 країн. Усе це в оновленій графіці з якісною анімацією та кращою фізикою. Якщо ви сумуєте за стареньким Квіддичем 2003-го, цього вже досить, щоб поринути в гру з головою. Серед нових можливостей – кастомізація персонажів. Від зовнішності до скінів культових героїв світу Гаррі Поттера. Наприклад, можна грати Северусом Снейпом або Белатрисою Лестранж. З кожним новим рівнем відкриваються нові скіни, форми, мітли. А ще система навичок. Кожну з позицій на полі можна прокачати, вкладаючи до 10 очок. Мітли мають свої характеристики і можуть покращуватись до 5-го рівня, що змінює їхню швидкість, керованість тощо. За матчі та випробування ви заробляєте монети, які витрачаються в ігровому магазині. Кастомізувати можна персонажа, мітлу, форму, профіль, майже все. Це дає змогу створити персонажа під ваш унікальний стиль гри, чого раніше просто не було. Хоча слід визнати, частину контенту можна придбати одразу, і мотивація прокачуватись поступово трохи знижується. Щодо геймплею, тепер у вас є змога грати за будь-яку з 4 ролей на полі – воротар, відбивач, загонич або ловець. У соло-режимі можна вільно перемикатися між ними, обираючи, що зручно саме зараз. Початкове навчання зрозуміле й коротке, тож увійти в гру дуже легко. При першому запуску Steam пропонує підключити геймпад. Не ведіться. У турнірах проти бота, можливо, це ще й зручно, але в онлайні тільки мишка і клавіатура. Відчуття точності та швидкості там вирішують усе. І ось, те, чого ми чекали понад 20 років – мережевий режим. Можна грати 3 на 3, де кожен гравець має 2 ролі, загонич плюс ще одна на вибір. Або 6 на 6, де кожен контролює одного персонажа без можливості перемикатись. Саме тут розпочинається рейтинговий підйом, але знайти повну команду дуже важко. Після кількох днів гри так і не вдалося потрапити у матч 6 на 6. Також є кооперативний режим проти ботів, але відверто. Не для цього ми чекали гру. Проти ботів гра швидко набридає. Графіка мультяшна, але дуже приємна. І це плюс, бо спробуй уявити Квіддич у фотореалістичному стилі. Це вже була б не та магія, не ті емоції. Музика – це окрема насолода. Класичні саундтреки з фільмів миттєво занурюють у знайому атмосферу. Як кажуть, не музика, а порт-ключ у дитинство. А тепер трохи про мінуси. Соло-режим короткий і надто простий. Чемпіонат світу найцікавіше, але він не надто складний. Навіть на вищих рівнях. Справжнього виклику просто немає. Досягнення банальні. Переважно набити енну кількість дій і все. Ні креативності, ні унікальних випробувань. Прогресія слабка. Більшість косметики доступна одразу в магазині.
Через це втрачається стимул грати довго і прокачуватись. А ось онлайн – от де гра розкривається повністю. Сам ігровий процес простий, але затягує. Я себе зловив на тому, що не планував, а знову зайшов на пару матчів, програв, виграв і вже 3 ночі. І тільки думка про будильник зранку змусила піти спати. Наче нічого особливого. Є ж FIFA, NBA, файтинги, де більше тактики, комбінацій, балансу, але саме Quidditch зі своїм простим ігровим процесом викликає щире задоволення. Можливо, справа в тому, що я теж старий олдскульний фанат. Напишіть у коментарях, скільки нас таких ще залишилось. Зробимо невеличкий магічний перепис. Якщо ви фанат світу Гаррі Поттера, грали ще в Quidditch World Cup і мріяли колись пограти в нього з іншими гравцями, Quidditch Champions буде справжньою знахідкою, і ви точно зависнете в онлайн-матчах довше, ніж планували. Якщо ж Quidditch вас ніколи не цікавив, або ви не фанат онлайн-матчів, скоріше за все ця гра не для вас. Особисто для мене це була приємна ностальгічна подорож, і я ще не раз повернуся в гру, щоб зіграти кілька матчів, і знову засидітись до 3-ї ночі. З вами був Андрій Урс. Тисніть вподобайку, якщо наш огляд був для вас корисним, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.